зараз хтось вас запитав, от Львівський державний університет тепер вже, для вас це, от одним реченням, що би ви сказали? Що це для вас? Для мене це гордість. Коли ви прийшли вперше до університету, яким ви його пам'ятаєте? Вперше я прийшов сюди у кінці серпня 1959 року вступати на навчання. Поступати. Переживання були, бо ж був не я, не один. Я круглий сирота. Жив після смерті мами півроку у двоюрідного брата. Там було багато. Маленька квартирка, а що на 5 чоловік, а я шостий. Спав на кухні, там я півроку все там жив, але дякуючи за те, що я мав щось трошки перекусити. Я приїхав сюди обірваний, такий як курка з вокзалу. Такий я був кандидат. Прийшов на прохідну ще тут по вулиці Клепарівській, тоді ще Кузнєцова. Їздили такі вози, платформи, де пиво постояло в ящиках, і величезні коні кінські, трофейні були. І це, що мені випало, і ближник, і училище. Я прийшов якось трошки моторошно. Я сам тут народився в селі, в глухому селі. Я не знав, що таке запропонувати квиток на поїзд, але біда заставила, приїхав сюди. З Кенігсберга, в якому я жив півроку, я вже повторюсь. На вступних екзаменах я здав всі. І двірник зараз пам'ятаю, повже здали два. Потім той сивіння писав твір. І математику здавав письмовою усну, і потім я з тим викладачем по математиці. Ще тут працюючи, грали ми в шахи. Він на моїх очах помер. Кузнєцов Константин. Умер отак от у літній перерву, це прямо в циклі. Так що й так. А було багато вступників? Вступників було 3 чоловіки на місці тоді. О, багато. Так було багато. В основному то були діти, які народилися в 40-му, 41-му, 42-му році. Це всі ті, я почти без матчинки, в кого батьки загинули. У мене батько загинув і старший брат на війні загинули. З першого дня шли до мене. Ми, коли собі з тобою спілкувались, я не знав, куди я прийшов. Я знав, що тут їсти дають і одягають. Чесно кажу. А хлопці багато казали, що ми, відверто казали, ми приїхали сюди каші поїсти. Бо був такий голодний не ягоди. То були всякі твора після воєнна. І от коли мені дали, я здав екзамени вже, такий піднявстасний, коли дали. Оняк військового зразка стоїли. Ми вже ходили і не могли налюбуватися погонами. Все в зеркало дивився, як воно. А чоботи? Чоботи на ногах і воду не пропускають. Для мене це було, я знаю, якби я в космос полетів, сухі ноги. А я вчас ходив у рваних галошах. Отакий я приїхав сюди. Вчився я непогано, тут в мене фотографія є. Я був командиром відділення. То, що мені курсанти дали з верхівок, я вже викладачем працювався. Вчився я непогано. Закінчив потім Львівський політехнічний інститут, кафедру машинобудування, предбудування, інженер-механіка здобув освіту. І тут в технічному циклі, якому колись здавав екзамени, я став викладачем автомобільної підготовки, правилодорожнього руху, будову автомобіля, а на третьому курсі викладав пожежні автомобілі, все обладнання. Так що я на двох паралельних, і ще вечором навчався в політехніці, то мені начальник цикла Василь Миколаївич Єрмаков. Нічого ти, молодой, видержиш. Два курси, конспекти на заняття обов'язково і конспекти з інституту.
Нам спати не було коли, і вихідні всі проходили в такому напруженому режимі. Ні свята не мав, нічого. Креслення розрахунків, а політехнічний інститут, то там такого нема, щоб... Там або математика, або розрахунки креслення, більш нічого. Бо я закінчив цей інститут, давав показовий захист для заочників і для вчильників. Кафедра спеціально мене попросила, я всі сам проєкт робив. Питали, запитували мене, такі питання ставили такі з гачками. Я успішно то витримав і зав кафедри сказав, отак приблизно повинно відбуватися захист дипломного проєкту. А офіційно, коли державний був захист, я тільки розписів 12 листів креслення на дошку розписив. Стає зав кафедри і каже до голови комісії, ми цього студента знаємо, наша думка поставити йому відмінно і зекономити час, щоб захищався на студії. І так я готов. Оце все, що мене запитали, чому падає фунт стерлінгу в Англії. Падає. Ну, економічне питання таке. Захистився я на відмінно, ну і працював викладачем, старшим викладачем, потім заступником начальника навчального відділу. Я був курсантом і викладачем, і старшим при 5 начальниках училища. 5. При всіх НПЧ не було. Спали в гаражі, ні вмитись, ні перетягнутися, нічого не було. Разом з старими тими машинами і все. Я добився рішення міської ради, куди. Ну і там і зв'язки використав. Рішення міської ради, яке дозволило НПЧ будувати. Знайшов проєкт інститут, це воєнпроєкт тоді був такий. Зайшов до головного інженера воєнпроєкта Крюковського Віктора Парфіровича, виказав свою проблему. Ну і так, коли там треба було зустрітися неофіційно, і проєктування взяли позапланово. Бо треба було чекати кінець року, включити в список ліміту, а тоді, коли почнуть проєктувати, ще могло рік пройти. А то десь за 3,5 місяці проєкт робили, я давав консультації геодезистам, зробили зйомки, була ще проблема дерева. Треба було взяти дрес, щоб питати дозволу. Щоб зрізати. То я до начальника ходив, кажу, ви не бачили, ви нічого не чули. ГУПЧ прийде, ВНПЧ на чергування. Так, завтра буде 5, але щоб 3-5 каштанів не було. Тобто на місці з цього МПЧ, яке зараз стоїть, було 5 каштанів? Каштани були ще й городошна майданчик, буде городки грати. Знаєте, палка покидає по тих фігурах. От тут той майданчик знесли. Котлован викопали, ще там 3 карбовиці поклав покійний начальник училища під кутовий камінь, під подушку з того кінця. Я ж там все знаю, там 1200 кубів землі вивезли. А я то все робив, я то все робив. Ну якось вийшло так, що мене запам'ятали як викладача, що я кабінет, я тоді ладва зробив. А то вроді я нічого не зробив. То більше, тепер тому вже... То мами, бачите, мене не буде, люди мають де спати, де вмитись, де навчатися, тож нічого того не було. Були брудні обірини. Я тим і переконував в міській раді, що то не раді чогось. Кажу, воно цей будинок не буде світитися десь, щоб не зіпсувати архітектуру цього основного будинку. І там ми зробили останній мазок келії, якщо на пенсії. Василю Каратоновичу, біля вас багато фотографій. Розкажіть декілька яскравих, можливо, моментів, які найбільше запам'яталися під час того, як ви навчалися. А після того, як ми навчалися, от яскравий момент я зараз покажу. Я відходив особисто на місці замкомандира полка на параді, от підготовка до параду. Оце коли ми ходимо по 2 години щодня, надоїдаю, то як діти бавилися, тут мені шашкою голову хотіли відрубати. Скільки вам тут років? А ви знаєте, десь може років 40 було тут. От. Прийшов додому, показує діти, плакають, чого мого тата хотіли зарубати. Таке, ну що ж. Ще про лижі ви казали. Що? Що ви на лижах їздили фотографії? А на лижах? От прошу дуже. Це заняття, це не просто, це фотографія така тоді була техніка. Цифри ще не було.
Ну як могли сфотографували? Оце вам давали на заняття на підготовці, давали такі куфайки. Бачите було? Ну отак і чому не куфайка, а що це за лижник? Але отак було, лежив в руки Брюховичі в ліс по снігу. Це в рамках фізичної підготовки. Це таке, це заняття планове. І ви до Брюхович на цих лижах? Ми там 2 години по лісі ганяли, здавали норми. Я ще був учасником, членом збірної збільшеної. Було 3 молодих курсанти і 2 викладачі старших. Так я там до 46 років бігав разом з ними. От. І непогано в мене то виходило. 10 кілометрів пробіг Брюховичі туди і назад. Настав басейн, купався і здоровий води. Ви сьогодні, коли прийшли в університет, які у вас були відчуття? Знаєте, я сюди хожу, ну, спочатку була дуже велика ностальгія. Я 32 роки тут життя залишив. І будував, і навчав, і спортом, і трошки. Ну, який спорт? Ну, трошки підтримав. Ну, і по волейболу був членом збірної. Трошки так мав тому любов до того всього. На моїх очах все змінилося докорінно. Перші дні, коли я тут навчався, от всі ці вестибюлі лежали такий сланцевий камінь вирваний. Так воно і стукнеш, а між ними пісок вилазив сюди. От як проштрафився, то старшина давав вила і мити той камінь. Його миєш вийшли, по каблуком шутернув. Погано заново. Такі були. Стіни були, це ж тут був полк. Ну, ви знаєте, після солдатів, навіть прямо від борщу на стінах були. А матеріальна база, я не хочу там, так як було. Я ж прийшов у 59-му році, десь 56-му сюди, з Києва перебрав, приїхав училище. Не було нічого. От завтра, наприклад, потрібно вивчати редуктор чи якийсь другий механізм. На чому покажеш? Викладач просить зарадня, за там, скажімо, ну не ж знали, коли в плані. Хто вмів більш-менш креслити? От сядь і накресли, наприклад, коробку передач в розрізі або двигуна. Попробуй, нічого не було. Креслили по тих ручних кресленнях вивчали ті механізми. Але бачите, вивчали ми так, що я сам став викладачем тих механізмів, значить, непогано вивчав. Мені сподобалося, знаєте, коли я закінчив 10 клас і пішов прицепщиком на трактор. Я там тих гаєк накрутився, масло помінявся і заробив 70 кілограм пшениці за цілий рік. То якраз курка за той час на пшениці сіла. Якщо б от зараз хтось вас запитав, от Львівський державний університет тепер вже для вас це, от одним реченням, що би ви сказали? Що це для вас? Для мене це гордість. Я порівнюю, куди я прийшов і що зараз бачу, і ще нічого не треба. Я можу оцінити, я вже казав, 5 начальників училища було, я при них працював. При кожному я можу дати, ти мені не зручно давати. Не треба. Ну і все. Були, то таке. Хто прийшов працювати, хто прийшов досидіти до пенсії. Наше з вами інтерв'ю будуть дивитися теперішні курсанти, студенти, які бачать університет таким, яким вже його створили ви і ваші наступники, і теперішня адміністрація. Що б ви їм побажали? От тим, які зараз ходять по цих вестибюлях, вчаться в тих аудиторіях, де ви навчались і викладали? Що би я їм побажав? У мене, крім курсантів, ще є люди, які мене знають і працювали, і працюють на практиці. Трошки на практиці більше знань. Теорія, але вона нікому не потрібна на практичній роботі. Це моє побажання.